повну засипану, все, а звідки прилетіло і що прилетіло? Ну потім вже змили, побачили, ну реально звідти щось мало випасти. Як ми вже сюди, а так застрягла в цьому. Ну я саме більше боялася, щоб дах не загорівся. У чоловіка вдома не було. Пробило кришу, пробило стелю і звідти пішло сюди. Розповідає власниця будинку Олена. Її чоловік Руслан каже, летіло потужно. Ну тут йде профнастіл 45 мм, там далі 100 мм мінвати, черновий потолок і чистовий гіпсокартон. За його словами, будинок не вперше зазнає пошкоджень. Полопали ці вікна великі. Вилітали стекла в майстерні, в мене, ну, в художній будівлі міняв стекла, і це зараз ремонт предстоїть криші, стелі, стін. Донька власників будинку тримає на руках песика Титана, який труситься і гарчить. Дар'я каже, у цього собаки після кожної російської атаки та роботи ППО стрес і шок. Цей раз ще спокійно, у нас були рази, коли він захворів через звуки, і тому у нас... Він, як чує вибухи, зразу веде всіх на коридор, щоб сиділи не біля вікна. Олена розповідає, під час тривоги вийшли на вулицю поглянути, як там дворовий собака. Дуже боїться собака, щоб заспокоїти, бо ну, боялися, щоб собака не здохла, тому що ну, вже неодноразово було, що лікували собак після цих вибухів. За її словами, подібної атаки вона не пам'ятає з 24 лютого 2022 року. Були фєрверки на вулиці. Це було дуже страшно, було дуже гучно. Ось і ну не можна поняти було звідки, з якої сторони що летить, бо ну жужжало всюди. Чути було, як летять дрони. Всі живі, здорові. Ну претензій то ми, звісно, ні до кого не маємо, тільки до русні. Ось, але ну маємо те, що маємо. Таке в наше сьогодення, напевно, сьогодні в кожного українця. У цьому населеному пункті, який ми не називаємо в цілях безпеки, вночі сили протиповітряної оборони збили 6 ворожих безпілотників. Місцеві жителі, з яким нам довелося сьогодні спілкуватися, кажуть, що такої великої атаки на місто не було від початку Великої війни. Микола, який мешкає на околиці міста, каже. Це можуть казати тільки ті, хто живе, скажімо так, не... В даному мікрорайоні це все добро в основному летить сюди. Вон сусідів вікна вже два рази мінялися. Внаслідок атаки та влучання в об'єкт інфраструктури відбулося знеструмлення, каже перший заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Станом на 8-му ранку без напруги залишалося 2400 абонентів. Наші енергетики працюють над тим, щоб відновити повністю електропостачання. Місцева жителька Людмила каже. Зникала електрика. Постою появилася, потім десь знову зникла, і в 9 годин я була на кухні, електрика була, потім знову пропала. Відновлюю, да, обіцяли до 3 годин відновити. Вода є постійно. Менше опір, але вода є. Медичний директор місцевої лікарні Володимир Кабиш каже. Заклад працював безперебійно, і проблем ні з водопостачанням, ні з електроенергією не було. За його словами, у закладі є генератор та своя водонапірна башта, тож критичних ситуацій в лікарні не виникає. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.